W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Урочистість Різдва Христового митрополичій базиліці у Львові. Одним із найбільших дарів Різдва є дар миру, що набуває для нас особливого значення в умовах війни, зазначив під час різдвяної проповіді архієпископ Мячеслав Мокшицький. Боже дитя приносить також мир, якого так потребує сучасний світ. В добі воєн і тероризму він особливо цінний. Він означає взаємне давання добра, любові, докладання зусиль і злагоди. Мир означає не лише припинення вогню, але й конкретні дії для встановлення ладу поміж людьми. Тому, дивлячись на Боже дитя, просімо з довірою Бога. Збережи нас від подальшої війни, дай миру і надії на щасливе життя. Після урочистої святої меси вірян чекав сюрприз у вигляді концерту колядок від кафедрального хору святого Івана Павла ІІ. Wszystkie wieki wieków.